П'ята річниця розгону антимайдану та офіційні результати виборів президента України. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві 7 квітня відзначили п'яту річницю розгону антимайдану у центрі міста. У 2014 році на площі Соборній біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського свій табір розмістили учасники Миколаївського антимайдану. Тут на братській могилі грали у футбол. Аж поки 7 квітня 2014 року учасники Миколаївського майдану не знесли намети прихильників Росії. Сьогодні тут відзначають п'яту річницю від тих подій. На площі Соборній збираються учасники подій п'ятирічної давнини. Олександр Янсен, лідер народного ополчення 2014 року у Миколаєві, говорить, пам'ятає той день по хвилинах. Ми просто вийшли і дали їм, поставили, точніше, ультиматум і сепаратистам. Ми просто вийшли і дали їм відсіч. Поставили ультиматум сепаратистам, або вони йдуть, або ми їх просто звідти винесемо, в той спосіб, як вийде. На той момент було приємно, що зібралась гарна команда, понад 600 людей, які добре розуміли, цей день може бути для нас рубежем. Або завтра сюди війдуть російські танки, як вони обіцяли, якщо ми їх знесемо, то тут будуть російські війська. Або ж таки в нашому місті буде тихо та спокійно. Учасник Миколаївського майдану Юрій Діденко каже, 7 квітня отримали інформацію, що будівлю обласної ради штурмуватимуть. Прозвучав заклик, що необхідно знищити антимайдан. Ясно, в хід пішли і дубки, і всякі речі, і бійки почалися. Ну і після того, як вже був зачищений антимайдан, всі бачили, що там була і зброя, і різна заборонена література на той час. Навіщо, за підрахунками поліції, зібралось 50 чоловік. Почали з виконання гімну. Ще на братях українців усміхнеться доля. Учасники віче поділились спогадами. Вистроїли колону та рушили ходою вулицею Соборною. Ні сепаратизму! Ні сепаратизму! Ходу завершили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Там відбувся молебень та покладання квітів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У другий тур виборів президента України виходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Центральна виборча комісія оприлюднила офіційні результати виборів президента України, які відбулись 31 березня. Володимир Зеленський – 30,24% голосів, за нього віддали свій голос 5,714,034 людей. Петро Порошенко – 15%, 95%. Голосів за нього проголосували 3,014,609 виборців. Повторне голосування відбудеться 21 квітня 2019 року. Тим, хто хоче проголосувати не за місцем реєстрації, потрібно взяти нове посвідчення у відділі реєстру виборців. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Передаю слово студії «Нового дня». Моя колега Олена Клепа продовжить роботу у прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Я ж з вами прощаюся. Зустрінемось о 13:30.